Російська танкова колона нарешті досягла центра Києва. Ось у такому вигляді знищена та захоплена російська бойова техніка знаходиться прямо у центрі столиці України. Очікує параду ось такого незвичного на Хрещатику. Ну і таку важливу подію дійсно треба відмітити. Я вирішив пройти по Хрещатику, подивитися, що ж тут є цікавого, яку техніку виставили, і деякі цікаві деталі роздивитись. Отже, вперед. Так, парад російської техніки на Хрещатику відкривають самоходні артустановки 2С3М Акація. Це модернізована 152 мм самоходна артилерійська установка. Пошкоджена, але в принципі придатна до ремонту. Ми бачимо, що численні тут є ураження від уламків, тобто вона була під артобстрілами і кинули. Але в принципі поновити можливо, двигун цілий. Так, тепер наступна, тут вже нічого не відремонтуєш. Це розбита, обгоріла російська САУ, самоходна артустановка 2С-19 МСТА-С. От в такому вигляді. Тут вже розтягнули все, що можливо. Розібрана повністю. І знову САУ Акація. САУ Акація 152 мм, російська. Теж, в принципі, в стані достатньо непоганому. Давайте подивимось. Це модернізована САУ, вон там фарба. Все не закопчена навіть. Так що тут все в непоганому стані. Давайте подивимось, як там двигун. Нормально. На місці. Там достатньо. Можна ще привести до ладу. Так, а ось перший танк на Хрещатику. Це російський новітній основний бойовий танк Т-90А. Дуже цікаво, можна помітити, тут якраз стоїть блок комплексу оптикоелектронної протидії «Штора». Він має захищати від спостереження, визначати позиції, наприклад, наших протитанкових ракетних комплексів, оптичних приладів, прицілів і наводити туди гармату, чинити перешкоди. Т-90А. Зверніть увагу, машина в чудовому стані, насправді. Видно, що вона десь загрузла. Ми бачимо, що дуже багато там ще якоїсь багнюки, але в принципі, подивіться на стан катків, на стан самого корпусу, башти. Повністю нова машина. Тут нічого такого ще, в принципі, навіть я не бачу. От якісь, дивіться, всередині. Нічого тут ще. Так, ззовні є трохи іржі, але все це ремонтопридатне. Так. А тепер тут ми бачимо, це вже не Т-90, це основний російський бойовий танк Т-72Б3. І ми бачимо, що це Т-72Б3М зразка 2016 року. В нього додатковий захист від ручної протитанкової зброї. Танк теж ми бачимо в гарному стані. Ці танки не фарбували, це все природнє на них, крім надписів. Надписи, звичайно, від людей, а це воно все в такому стані було. Дивіться, всередині, тут має лежати зіп, укладочка. Мало вкласти, тут все, дивіться, все в чудовому стані було. Зіп, звичайно, все позабирали, але все було достатньо
не поюзаний, як кажуть. Ну, дивіться стан катків. Таке враження, що машина просто з заводу приїхала в Україну, отримала, ми навіть не бачимо, де є ушкодження. Ну і, в принципі, була кинута екіпажем. Да, тому тут ну, є ушкодження катків, натягнули тут гусянку. Ага, вибило, нема переднього катка. Ну, але в іншому ми бачимо, що ушкодження дуже невеликі. І відомості, бачите, комплект ZIP, що тут мало бути? Одиночний, на приціл Сосна У, на прилад навідника, на приціл навідника, на телекамеру ТВКТ 65N. Ну, тут все мало воно лежати, ну, звичайно, все зняли. Ось так виглядає російський Т-72Б3М. Він абсолютно ремонтопридатний. Ми бачимо, що у машини є ушкодження, ураження було по башті, причому дуже цікаво, що ззаду тут достатньо глибоке ураження, таке, ну, кумулятив, скоріше за все, якийсь сюди пробив, було ураження по башті і екіпаж залишив машину. Ну, а в принципі машина вся практично ціла, ремонтопридатна, в чудовому стані. Сподіваємось, буде відновлено. Так, а це у нас так красиво виглядає. Уламки першої виставленої на параді російської САУ МСТА-С. Ще одна розбита. Вибачаюсь, вона вже була там одна. Розбита, це ще одна. Видно, що там був внутрішній вибух боєкомплекта, внаслідок чого цю башту вже сюди, уламки башти, сюди вже хтось поставив, бо вона відлетіла, очевидно. Так, ну і від САУ 152 мм нічого не залишилось. Ну, причини вибуху ми зараз не помітимо, вже тут не встановиш нічого. Це ми бачимо ще один російський Т-72, Т-72Б, але якого це року машина, зараз важко сказати. Вибух, тут теж відлетіла, скоріше за все, башта, ну, дуже схожий на Б3, але я так впевнено не скажу зараз, де тут у нього. Машина видно, що була знищена ще на початку війни, лютий березень. Бачите, вони тоді ще їздили ось такими великими баками, їм здавалося, що пальне треба побільше. Це він ідентифікований в даному випадку. Т-72Б зразка 1989 року. Тому що тут Сосна У непомітно. Тут вже просто уламки, металобрухт. Ми бачимо, що вибух, тут теж можливо було навіть не одне влучання. Т-72Б, в принципі, від нього нічого не залишилось. Тут вже пішли дуже кучно, дивіться, така ціла колонна Т-80У. Це російська модифікація. Скоріше за все, це Т-80УЕ. Це російське виробництво. Це Росія виробляла. Такі танки знаходились, і навіть ще кілька залишається на озброєнні, 12-го і 13-го танкових полків 4-ї гвардійської Кантеміровської танкової дивізії. Ця дивізія вважається в Росії такою придворною, вона відкриває усі паради на Червоній площі. Тут в Україні теж, можна сказати, на Хрещатик виходять танки 4-й гвардейской Кантемировской танковой дивизии.
О, звучить. В танки ці, очевидно, ми не бачимо тут ніяких ушкоджень, вони в ідеальному стані. Це труба для подолання водних перешкод, на ньому ще закріплена. Такий, по походному все було. Двигун в чудовому стані, я навіть не бачу ніяких ушкоджень. Що можна сказати, висновок який зробити? Ну, серйозних ушкоджень тут немає ніяких. Це, скоріше за все, вже потім щось тут зробили з крилом. Але на ньому залишки зимового камуфляжа. Можу зробити висновок, що, скоріше за все, це той танк, який був, міг бути ще на початку бойових дій. Росіяни в паніці кидали техніку. Ми бачимо, що тут, подивіться, він просто, у нього просто немає, абсолютно немає ніяких ушкоджень. Тобто машина ремонтопридатна, його треба доукомплектувати і буде нормально бити ворога. Так, наступний Т-80У, дуже схожий, да, ну він трошки в гіршому стані, але оце класний атракціон, дуло, яке можна піднімати. Ну, цей танк серйозно виведений з ладу, система нічого тут не працює, розібрали його повністю, підбили. Звідкись його, десь він загруз, бачите, в багнюці. Але, в принципі, дивіться, він теж в гарному стані, теж Т-80УЕ. Але тут вже зняли агрегати, двигун, тобто, ну, цей відновлювати не будуть. Так, от іще один Т-80УЕ. Ось така машина. А от тут, бачите, якраз видно 4. Тактичний знак тієї самої 4-ї гвардійської Кантемирівської танкової дивізії. От тут він є. О, гвардейцы, кантемировцы. Что-то от них доехало до Хрещатика. Вот. Ну, самі екіпажі, звичайно, не дожили. Цей танк теж в ідеальному стані. Теж це один з тих, які на самому початку захопили. Ми бачимо, танк просто в ідеальному стані. Не видно ніякого ураження, ніякого абсолютно слідів ураження, нічого нема. Він практично приїхав на війну і перейшов на сторону України. Ну, добре, відновлять. Ми бачимо двигун, теж в гарному стані, там в принципі нічого не пошкоджено. Так, а ось наступний танк, і це вже не Т-80. От подивіться на башту, машина серйозно обгоріла. Скоріше за все, це ще один Т-90. Так. Т-90, да, ну, в даному випадку все підписано чітко. Знищений в районі Суми. Перша гвардійська танкова армія. Ну, да, очевидно. Такі танки знаходяться на озброєнні кількох ударних частин Збройних сил Російської Федерації. Машина, ми бачимо, зазнала серйозних ушкоджень. Були прямі влучення по башті. Башта обгоріла, розбита, достатньо сильне ушкодження. Ну, треба подивитися. Ну, не виглядає танк цілим, але ми не знаємо його стану. Там розбита вся оптика, все знищено, але гармата є, працює. Ну, подивимось, як мінімум можна розукомплектувати на запчастини. Катки, все в непоганому стані, все застряг. Так, а от тепер дивіться, іще один. Це вже знову, судячи з камуфляжа, це знову Т-80УЕ зі складу 4-ї гвардійської Кантемирівської танкової дивізії.
От зверніть увагу на дуло. Тут навіть я не знаю, чи встиг він зробити постріл. В зразковому все стані, начищено. Машина виглядає, кулемет з неї зняли, звичайно, але машина виглядає в доброму стані. Ми бачимо, що знов-таки залишки зимового камуфляжу. Це якраз 4-та дивізія завдавала удар, наносила удар у Сумській області. Зараз вони знаходяться у Харківській області. Їх вивели після важких втрат і розгрому там на тому напрямку. Теж машина, як ми бачимо, просто в чудовому стані. Зав'язла там десь в багнюці, стояла, звичайно, але от труба знов-таки для подолання водних перешкод. Стан двигуна. Нічого тут такого непоправного не видно. Я думаю, що все це можна поладнати. Дивіться, усі внутрішні деталі, тут ніякої іржі нема. Все чистенько. Все достатньо чистенько, все це ніхто абсолютно не налагоджував, ніяк не фарбував. От в такому вигляді воно і є. Так, тепер у нас ще один знов-таки Т-80. Якось дуже багато. Кантемирівці, 4-та гвардійська танкова дуже сильно відзначилась. Молодці, їх тут багато на парад приїхало. Можна відмітити. Тактичний знак. Дубові листя. На танку залишились дубові листя, а танкістам, можливо, тільки дерев'яні хрести і залишились. Цілий підрозділ, я думаю, що вони всі тут їхали. Думали, що їм головне треба буде кудись проїхати, а виявилося, що тут війна. Тепер ми бачимо чергова самоходна артилерійська установка САУ МСТА С 2С-19. Обгоріла дуже сильно. Основна російська артсистема калібру 152 мм. Очевидно, там тут нічого не залишилось, обгоріла, вибух. Це ж з Сумської області, теж дуже ймовірно зі складу 4-ї дивізії, 4-ї танкової. Ось такий механізм для подачі снарядів з ґрунту. Ось такий тут є для зручності. Тобто вони стріляли. Ця установка не знаходилась, скоріше за все, вона не знаходилась на марші під час ураження. Її знищили прямо на позиції. Тут вибух, не залишилось нічого. Так, це дуже цікава система, вона дуже відома. Це станція постановки радіоелектронних перешкод для підривників дистанційного підриву. Ця станція з такої характерної форми, вона була знищена якраз на території аеропорту Гостомель, якраз поруч з ангаром, де стояла Мрія Ан-225. Тому на багатьох фото, відео ця установка є. Вона мала прикрити, хочу нагадати, що в аеропорту було велике скупчення російських військ, дуже щільно стояла бойова техніка, а така система мала ставити перешкоди для ураження касетними боєприпасами. Тобто, щоб це було важко накрити, наприклад, реактивними системами залпового вогню. Або снарядами з радіопідривником. У нас їх просто не було на той момент, зараз вже є. Але така система теж історичний момент. Пряме враження, техніки там набили наші, звичайно,
все це на Хрещатик навіть не затягнеш. Так, ну це дуже зрозуміла, відома система. Дуже небезпечна зброя. Це на базі танка ТОС-1А «Сонцепьок», 220-мм реактивна система залпового вогню, яка споряджається термобаричними боєприпасами. І це дуже небезпечна зброя для боїв на близькій дистанції. Вона якраз на шасі танку, захищеному. Що ми бачимо? Що тут були прямі ураження. Ураження прийшли прямо по цьому захищеному контейнеру. Також тут теж були ураження, тобто достатньо пряме ураження, тут достатньо точно влучили. Може, скоріше за все, ймовірно, дуже можливо, що це був снаряд танковий або протитанкова керована ракета. У нас було відео, просто я згадав, як ПТКР «Стугна» влучає прямо в «Сонцепьок». Можливо, і такі. Ну, зараз ми не встановимо, яким чином, але зброя це дуже небезпечна і дуже добре ми бачимо тепер, як вона теж на Хрещатику опинилась. Ну, а це в комплекті. В комплекті з цим «Сонцепьоком» ось йде транспортно-заряджувальна машина. От в цих контейнерах перевозиться боєкомплект і от ракетами споряджається. Все це ж захищено для того, щоб перезаряджати прямо на полі бою, бо дальність пуску невелика. Подивіться, що кияни ще досі не розібрали на сувеніри деякі справжні деталі від «Сонцепьока». Ось воно так собі лежить. Теж тут комплект зіпа, деталі, ну все абсолютно новеньке, не тривалий час воно все застосовувалось. Судячи по номеру тактичному 323, це ті машини «Сонцепьок» і ТЗМ до нього, які були захоплені воїнами 93-ї механізованої бригади в Харківській області в районі під час дуже жорстоких і успішних для нас боїв біля села Гусарівка. Ну ось так виглядає. Тут таке постійне місце відвідувань. Багато людей туди в той «Сонцепьок» там залазять всередину. Да, тут всі його розглядають. Але це транспортна заряджувальна машина. Так, зараз ми подивимося, що. В парадной колонне на Хрещатике появляется самоходная огневая установка БУК-М. Трудно сказати, яка це була модифікація, М2 чи М3. Ось. Але ось тут знаходились ракети. І цей БУК, думаю, як ми всі бачимо, вже ремонту не підлягає. А тепер ми дивимося, як по Хрещатику проходить в дуже гарному стані самоходна артустановка 152 мм МСТА-С. І вона в дуже якісному стані, абсолютно підлягає відновленню. Бачите, в неї позначка О. Російська пропаганда каже, що О це отважні. Вони молодці, вони в принципі отважно кинули машину, де ми навіть не бачимо, я не можу помітити, ну це дрібниці, а де ж в неї було насправді ураження. Навіть і не видно. Все виглядає абсолютно... Ага. Ну, якісь тут були спроби, чи це хто потім з автомата постріляв трошки. Ну, машина зачинена. Ми бачимо, вон якийсь блок. Ага, воздух. Все новеньке. Раз зачинена, я думаю, що її будуть відновлювати. І вона просто в ідеальному стані, як на перший погляд.
Всередині, звичайно, можливо, щось потрощено, але жодних зовнішніх ушкоджень не видно. Так, а що ж це? Тепер на парад виходить, це знову російський, один з найсучасніших бойових танків Т-90. Да, ми бачимо, що, звичайно, як завжди, перебили всю оптику. Один тільки з приладів спостереження залишився, знищено. Да, тут все знищено, але ось ми, дивіться, тут цікаво, це якраз два елементи, блоки комплексу оптоелектронної протидії штора. Звичайно, тут всі їх побили, але самі блоки на місці. Так, а це на параді танки 27-ї окремої мотострілецької бригади, одного з найкращих російських з'єднань. Ну, ти бачиш, підтримали кантемирівців, і теж 27-ма бригада бере участь в парадах, і в Києві на парад теж явилась. Приємно бачити нову техніку. Сподіваємось, що тут багато що можна буде або розібрати. Для нас гармати важливі завжди. Багато вузлів, ходова частина, в принципі, не ушкоджена. Ага, тут теж в башту пролетіло. Ось чому його залишили. Так, ми бачимо, що тут було ураження у башту. І це було ураження, да, воно було, скоріше за все, щось пролетіло ззаду башти, тобто достатньо так хтось хладнокровно знайшов позицію. А можливо, щось є зверху. Ну, те, що на башті була пожежа ззаду і зверху, це 100%, скоріше за все, да, якесь ураження. Пробиті, нічого, башта не пробита. Вона не пробита, і це 100% не був джавелін, бо воно б розлетілося все. Зона ураження невелика. Але виникла пожежа. Пожежа була в кормовій частині і зверху. В принципі, навіть пожежа, як ми бачимо, була невелика. Тобто загорілась, може, скоріше за все, динамічний захист спрацював. Але здійнялась пожежа. А от дивіться, тут, в принципі, ми бачимо, що і значна частина башти взагалі не ушкоджена, все в нормальному стані. Ну от цікаво. А це незвичні гості у нас на параді на Хрещатику з'явились, ті, які в Москву не приїжджають. Це незвичайна установка, самоходна артилерійська установка Хоста 2С-34 зі складу. Це, наскільки мені відомо з наших документів трофейних, які були тут захоплені, зі складу 21-ї мотострілецької бригади. Таких машин було небагато, їх випустили близько 50 одиниць. Це було такий для Росії переходний зразок. Від Нони вони перейшли на нову вже гарматну систему самоходну 120 мм Вена, але ось така незвичайна, малосерійна Хоста 120 мм. Теж от вона отважна, здалась. Так, в стані вона непоганому достатньо всередині. Ми бачимо, все чистенько, фарба не побита, не пошкоджена, іржі нема. Трошки, да, тут щось з неї злетіла гусянка, але це все дрібниці. В принципі, при бажанні, я так бачу, можна її відновити. Бо, в принципі, база тут МТЛБ, так що проблем ніяких. Так. А це у нас що? Да, ну ось на параді виступає. Це знов-таки російський танк Т-72Б3.
Т-72Б3. Тут цікаво, цікаво, що звернути увагу, ураження. Зверніть увагу, хтось дуже майстерно влучив якраз в ту вразливу деталь, яку російські танкісти намагаються прикривати навіть мішками з піском, дуже смішно. Але ось тут було точне ураження, якийсь український навідник дуже влучно поцілив прямо в маску гармати. Звичайно, після такого майстерного влучення тут дійсно танк підбитий, шансів тут він виведений з ладу. Дуже точно. Дуже точно. Да, так що, думаю, що тут тільки можна розукомплектувати, що зібрати, але нічого тут багато. Цей танк навряд чи вже можна відновити, хоча, подивіться, вон катки, ходова, все в дуже нормальному стані, все добре. Це знов-таки Т-80 зі складу 4-ї гвардійської Кантемирівської танкової дивізії. Тобто він знов прибув до нас, скоріше за все, з Сумщини. Так. Ну і ось ми бачимо, в принципі, таких значних пошкоджень навіть не видно. Покидали їх, динамічний захист, все навісне, все позривали, але пошкоджень не видно. Ось, пошкоджень таких значних не видно, да, танк знов-таки, да, тут все. Теж новенький Т-80 УЕ. Тут будемо сподіватися, що все це можна буде ще відремонтувати. Так, ось у нас далі. І це знову Т-72Б3. Ось один Б3, ось другий Б3. І ще, там їх не було вже але тут парочка якраз стоять разом. Б3 і Б3. Так. Якісь тут всі ще кияни собі на запчастини ще не розібрали. Бачимо достатньо рідкий зразок озброєння, який рідкий навіть в російській армії, але користується там великим попитом. Це бойова машина БМО-Т. Машина перевезення вогнеметного взводу. Тобто логіка така сама, як і при конструюванні санцепьока і транспортно-заряджувальної машини для нього. Тобто в цю машину мають БМО-Т, сюди мають завантажуватись вогнеметники. Ці вогнеметники мають бути захищені зі своєю зброєю. Тому ця машина створена на базі танку, так само як і санцепьок, його транспортно-заряджувальна машина. Тому зараз на фронті росіяни це використовують, в принципі, будь-хто, тому що це найзахищеніша машина. Мета її була підвести вогнеметників, щоб вони самі не розірвались, не підірвались на своїх вогнеметах, але тепер це дуже популярно у російської піхоти, тому що це їхня найнадійніша по рівню захисту машина для перевезення військ. Але, звичайно, варіант модернізації ми бачимо достатньо, як все, що робиться в Росії, він дуже незручний. Ми не бачимо позаду апарелі, тобто позаду вихід бійців дуже незручний. Такий черговий приклад такої хибного російського планування і нерозуміння, яким чином має діяти піхота в бою і як вона має забезпечуватись. Треба просто з цього робити правильні висновки, так як робили ізраїльтяни, подивитись на їхні бойові машини піхоти на базі танку. Це правильний зразок. Оце російська БМО-Т. Так,
А це ми бачимо чергову Мста С 2С19, теж повністю вигоріла машина. Да, ну їх тут люблять. Вона виглядає видовищно. 152 мм. Виглядає для параду красиво. Так. Що тут у неї? Ну, внутрішній вибух. Невідомо, може щось побачимо. За виглядом, до речі, машина, здається, ну, не бачимо. Причин вибуху не бачимо. Да, там щось. Укладка. Не видно на перший погляд, який знищили. Да. Ну, а тут знову черговий Т-80УЕ. І я так розумію, черговий представник гвардійської 4-ї Кантемирівської дивізії. Ох вони, кантемирівців, скільки тут багато понаїхало, ти бачиш? Просто все, да, все тут. Зіп лежав тут. Навіть невідомо, воно воювало чи ні, чи встигло. Знищили її, цю машину достатньо швидко. Який ствол, трошки іржа, але це все швидко видаляється. А це очевидно якась модифікація, не зовсім нова. Т-72. Скоріше за все, щось таке. Але в дуже гарному стані. Так, а тепер наступний російський танк, теж в непоганому дуже стані. Це знов-таки Т-80УЕ. Да. Теж зі складу 4-ї гвардійської Кантемирівської дивізії. Захоплений 352 тактичний номер. Залишки зимового камуфляжу. Виглядає гарно. Це в нього встановлена система подолання теж водних перешкод. Дуже схожа. Така у росіян є система БРОД. Скоріше за все, це вона і є. Зверніть увагу на стан двигуна. Взагалі, просто нав'йо все. Все в ідеальному стані. Ну, кантемирівці молодці, що сказати. Що тільки не роблять, щоб посилити українську армію, повтікали як зайці. Тепер цей танк буде служити справжнім левом, українським воїнам. Да. Теж дубові листя. Здається, це 13-й танковий полк. Дубові листя. Чудово просто. Класний трофей. Відновимо обов'язково. Так. Що це у нас? Ця машина наступна дуже схожа вона на транспортно-заряджувальну машину до реактивної системи залпового вогню «Ураган». Так, до речі, теж колеса завжди поміняти можна. В такому, здається, придатному стані. Ну, не бачу тут таких важливих суттєвих пошкоджень. ТЗМ як ТЗМ. В принципі, у нас проблем з такими машинами не було, але добре, що воно є. Так, що тут у нас? А це російська машина, вона підписана. Бронеавтомобіль підвищеної захищеності КАМАЗ-63968 Тайфун. Це теж з Сумської області. Місто Тростянець, березень 22-го року. Посмотрим. Належав до складу 96-ї розвідувальної бригади.
Ну, Тростянець. Да, там теж 93-я вела бої з різними нашими підрозділами іншими. Ну ось Тайфун підвищеної захищеності, ну от в якому він стані. Так, зрозуміло, ну що сказати. Машина для перевозки особового складу. КАМАЗ. А, бачите, яке красиве бронескло. Да, повністю вигоріла. Так, це залишки російського БТР-82А. А, дивіться, гармата не обгоріла, а її ще досі не скрутили. От, балувані вже трофеями Збройні сили, молодці, що сказати. Хочу сказати, що це така найпереконливіша взагалі картина ефективності української армії. Да? От, одразу зрозуміло, наскільки могутньою і ефективною є українська армія, яка змогла знищити цю частку техніки, а це дуже невелика частка техніки, яка тут на Хрещатику. Теж ствол 125 мм. Так, це що? Це у нас знову Т-80УЕ і знову зі складу тієї самої гвардійської Кантемирівської дивізії. Скільки ж ви їх покидали? Нічого собі. Да, ну, машина в непоганому стані. Як мінімум, як донор для тих інших Т-80-ок. Там тут все нове. Зараз подивимось двигун. Єдине що. Ага. А от двигуна нема. Ну все, будуть, в принципі, як донор вирішили використовувати. Зрозуміло. Ну, а це російські десантники виходять на Хрещатик і починають, їхня колона починає рух. Так, російська новітня бойова машина десанту БМД-4М. Недешева штука, за вартістю не менше сучасного танку. Справа в тому, що тут достатньо ефективний, потужний комплекс, бойовий модуль Бахча. Ми бачимо тут 100-мм гармата, спарена з 30-мм гарматою і кулеметом. Може пускати навіть керовані ракети протитанкові. Ну, в принципі, бачимо, таких ось серйозних ушкоджень нема. Під Києвом в районі Гостомеля було знищено десятки одиниць таких машин і захоплено, кинуто. Російські десантники драпали тут з-під Києва, так що покидали велику кількість техніки. Це, ну, цим далеко цю машину не кинули, вона підбита. Ми бачимо, це теж десантна машина, десантний БТР, МД. Ну, нічого особливого, ракушка називають її. Це таке БМД-2. Російська, внутрішній вибух. Ну, таких набили дуже багато разом з екіпажами. В цьому алюмінієвому корпусі, звичайно, екіпаж нікуди вже не сховається. Так, а що ж це у нас тут? Угу. А це той самий відомий зенітно-ракетно-гарматний комплекс Панцер С-1, ми бачимо. Да, це основна зараз система армійської протиповітряної оборони Російської Федерації. Да, таких
Такі машини зараз є найновітнішими в російській армії, і вони виконують завдання прикриття військ від усіх типів повітряних цілей, в тому числі намагаються перехоплювати панцири. Хто згорів, тот лох. Да? Ну і намагаються виконувати навіть перехоплення на ракет балістичних, ракет Хаймарс, але внесуть великі втрати. Ну і ось таких панцирів набили теж дуже багато. Ну, тут я не знаю, це всім зрозуміло, знов таки чергова БМД-2, тактичний номер 354, на всяк випадок фіксуємо. Ну, тут не було внутрішнього вибуху, машина підбита, її просто розпотрошили. Так, БТР. Звичайний БТР. 80-ка. Да, ну, у нас такі є, це в російські йдуть вже бронеавтомобілі. Що це тут? Так, Тігр М з кулеметним модулем Арбалет ДМ. Ну, кулемет, звичайно, одразу зняли. Тігр М знищений. Так, це черговий БМД-2, а це чергова ракушка, десантний БТР. Ну, вона не знищена, але, в принципі, відновлювати таку зброю, це тільки російська армія може таких алюмінієвих продовжувати воювати гробіках на Гусянці. Да. Ну, там, тим більше всередині воно все обгоріло, сенсу нема. Так, це чергова російська БМД-2, ще одна. Красиво, добре, що виставили черевики, та там, в принципі, ніхто звідти нічого не витягав. Черевики, екіпаж вилетів налегке, як кажуть. Без черевиків і одягу навіть. Якось воно все тут розлетілось від них. Дуже поспішали в польоті. А ось це важко одразу ідентифікувати. Це була машина або один В-18, або один В-19. Машина або старшого офіцера, або командира артилерійської батареї, машина управління. І достатньо, ми бачимо, в непоганому стані була до того, як згоріла. Да, ну, не така стара, скажімо так. Росія модернізувала ці машини. От. Ну, ось одна з таких машин управління була знищена. Наступний пункт програми – це МТЛБ різних модифікацій. Ну, що тут казати, МТЛБ є МТЛБ, всім зрозуміло, легкий тягач, легко броньований. Так, це ми бачимо, завжди багато людей роздивляються. Ракети, ну, залишки, це двигуни від російських ракет, якими росіяни обстрілюють наші міста. Ми бачимо залишки від ракети С-300, від смерчів, ураганів. Ну, такого у нас заліза Росія залишила дуже багато по всій країні, тому довго роздивлятися не будемо. Зараз дивимось, що це за кунг тут, на Хрещатику, виставлений. Виглядає як якась станція радіоелектронної боротьби, але враховуючи, що тут душова, і ми бачимо відводи, да, це така мобільна душова кабіна.
Дякую за ідентифікацію. Сергій Маругін. Так, це різні модифікації КАМАЗів. Ну, у нас КАМАЗів, от чого-чого, а ви не побачите КАМАЗів, які ремонтопридатні у якості трофеїв. Все йде до КАМАЗів, ставляться дуже ретельно. Так, це чергова МТЛБ, це залишки БМП-2. Бойова машина піхоти, ну, така звичайна радянська БМП. Ми тут нічого не бачимо додатково. Так, а це ми бачимо після сильного внутрішнього вибуху повністю розлетілась бойова машина. Це на базі танку Т-72. Ми бачимо кріплення. Це транспортно-заряджувальна машина ТЗМТ комплексу Сонцепьок. Тобто у нас там є ціла ТЗМ-ка від Сонцепьока, а ось в що вона перетворюється після вибуху. Тобто очевидно, що просто відлетіли ці контейнери. Ми бачили там машину цілу, а тут просто вона розлетілась. Очевидно, було ураження контейнера, в якому знаходився боєкомплект. Ну ось, дещо навіть ще як сувенір залишилось замість голови від окупанта. Ну ось, таким чином виглядає ТЗМ Сонцепьока. Да, якраз противник їх активно застосовував в Маріуполі, зносив такими установками місто. Ну, так дуже символічно, що це саме тут. Справжнє паломництво на Хрещатику. Красиво стоять, вирішив ще раз зняти разом 3 моста С одночасно, які стоять поруч. І зараз ми йдемо далі. Далі у нас машина знову управління артилерійським вогнем. Далі вже йдуть бронеавтомобілі російські різних типів. Не знаю, не орієнтуюся в цих бронеавтомобілях, тому бачу тут з кунгом машина. Тут звичайний тігр розбитий. Так, тут в цьому кунгу щось було, якесь радіообладнання, або, можливо, машина комунікаційна зв'язку, або радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Так, тут ми бачимо чергові розбиті бронеавтомобілі. Тут хтось дуже так остроумно скинув на зберігання залишки касет реактивної системи залпового вогню. Касета відстріляна, це таке впадає на землю. Розбиті бронеавтомобілі. Так, це черговий бронетранспортер. Він, скоріше за все, з якимось був обладнанням дуже схожим на станцію радіоелектронних перешкод Пелена. Так, ну, це ми бачимо окрему башту, там далі стояв, ми показували корпус, залишки рештки корпуса танку. Да, судячи з усього, це Т-72. Т-72
Ми бачимо встановлене розміщення динамічного захисту, приціл Сосна У. Да, це очевидно. Це очевидно башта від Т-72Б3. Відлетіла. Радянське та російське танкобудівництво. Так, це черговий, ще раз, другий, ми бачимо Тайфун. Ще один Тайфун, чи вже третій, черговий Тайфун. Тайфун. Бронеавтомобіль для перевезення військ підвищеної захищеності. Так, що тут було всередині? Ну, все вигоріло просто. Десантний відсік. Так. Да, обгоріло тут непогано. Ми бачимо, що це, судячи з усього, залишки. Тут все познімали, але це залишки дуже схожі на Т-72Б3. Можливо, навіть Б3М 16-го року. Да, це точно Б3. Головне, друзі, коли дивишся цю знищену техніку, тільки таку невелику частину цієї знищеної техніки російської, яка таки дісталась Хрещатика, завдяки українським воїнам розуміти, якою ціною все це далося. А всі ці танки, гармати вартістю в мільйони доларів кожна одиниця, все це було знищено завдяки героїзму, професіоналізму, високій мотивації українських воїнів. І кожного дня у нас на фронті йдуть втрати, кожного дня цю страшну залізну силу український народ, українські воїни долають і знищують окупантів. Тому ми радіємо в цей день, коли ми бачимо всю цю величезну російську колонну, яку все ж таки запустили в центр Києва самі українці. І ми мусимо пам'ятати високу ціну і надзвичайно високу відданість українців, які зробили цей парад можливим. Тому дякуємо українським воїнам і пам'ятаємо, яким важким трудом, якою жертовністю даються нам наші перемоги, якими ми всі маємо пишатись і продовжувати нашу боротьбу. Слава Україні! Дякую українським героям!